Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінгів для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Звалені докупи згорілі авто та зяючи замість цілого під'їзду моторошне провалля. Рятувальники вже прибрали тонни будівельного сміття, люди намагаються урятувати бодай щось. Евакуація, так сказати. Пан Сергій узявся вивозити уцілілі речі з понівеченого гаража. Машини там, каже, в момент удару не було. Це тут як жахнуло таке, що було тут взагалі. У неділю вранці росіяни вгатили по Запоріжжю 13 авіабомбами ФАП-500. Ось на цьому оперативному відео початок пошуково-рятувальної операції у цьому будинку. На дворі чотириповерхівки, ще палають гаражі, а надзвичайники знаходять та через якийсь час витягають з-під завалів під'їзду скалічену жінку. А там нога в коліном суставі согнута, ліва. Так, більше місце. Все, витаскуємо. Все, забираємо. Все, тура. Дорогу! Від учора понівечений будинок порожній. Пожильці роз'їхалися по родичах та друзях, хоча міська влада запропонувала охочим тимчасовий прихисток. Нині будинок узялися обстежувати. Зачепом стропила, зачепиться ота труба. Це Павло, експерт будівельної компанії. На перший погляд, каже, висновки неутішні. Будівля на перший погляд аварійна, можливо, буде під демонтаж. Це так, перший погляд. Зараз ми по внутрям ще пройдемо, подивимось, що видно ще. Може, щось побачимо. Мешканка будинку пані Наталя нам розповіла, що він історичний. Мовляв, колись тут жили артисти Академічного театру імені Магара і сам майстер. Тут висіла табличка меморіальна, і тут проживали робітники, і Магара тут проживав. Театру? Театру, так. Да. Посадовці кажуть, якщо будинок через критичну аварійність доведеться зносити, мешканцям видадуть сертифікати на придбання житла. Та про остаточні висновки казати зарано. Роботи ведуться, щоб був повний доступ до будинку. Десь конструкції аварійні будуть закріплені. Коли доступ буде безпечний, тоді почнеться вже повне обстеження. Ще одна російська авіабомба рвонула у цьому кварталі приватного сектора та понівечила кілька будинків. Тутешній мешканець пан Валерій каже, уламки прошивали усе довкола. Летіло. Хорошо. Сам чоловік каже, відбувся винесеними вікнами. Певен, бомба рвонула над землею. Воно, скоріше всього, я так подумаю, що десь в воздухі немножко взорвалося. Тому що, якби дома б закрили, то тут би нічого не вилетіло. За кілька кварталів ще масштабніші руйнування. Люди досі розбирають завали. Комунальники лагодять водогін. Пані Марина згадує, як у момент вибуху ховалась із 10-річним сином. Отцу на диван достала нижню нішу, сина під диван, сама за диваном. Унаслідок масштабного недільного теракту поранень дістали 16 людей, серед яких двоє дітей. Зруйновані та понівечені десятки будинків і об'єкти інфраструктури. Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти СІТВ, єдині новини.